Свято у британській королевській родині молодята Кейт та Вільям відзначають другу річницю шлюбу. Весілля, яке відбулося 29 квітня 2011-го, і досі вважають найурочистішим за останні роки. Як подружжя святкуватиме річницю, Букінгемський палац не розголошує. Втім, вочевидь, вечірка буде камерною, адже принцесі Кейт потрібен спокій. За 2,5 місяці в молодят з'явиться первісток. За офіційною інформацією прес-служби королевської родини, це буде хлопчик.